розповісти вам про мою картину, яка називається «На межі двох світів». Що ми бачимо? Ми бачимо дівчину, котра серце неспокійне. Її серце у вирі емоцій. І ці емоції у вигляді птахів летять. Летять туди, про що в нас турбовано. В цій картині ми бачимо національні кольори України. Отже, ці птахи летять в Україну, в рідний край, в рідний дім. Ми бачимо волошки, ми бачимо хліб, ми бачимо колоски. Картина світла, оптимістична, сповнена надій, переживань. І в своїх молитвах ми завжди обіймаємо тих, кого ми любимо. І ця картина, вона символ незламності, символ віри і символ перемоги усього, що перемагає зло. Віра у силу добра. Цю картину я створила для вернісажу, який присвячений Україні. Картину я давно уявляла в своїх снах, у своїх емоціях. І зараз я зобразила те, про що я думаю. Українську дівчину, котра, де б вона не була, вона завжди з Україною. Вона завжди вірить у добро, вона завжди вірить у нашу перемогу. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Отримала подарунок такий український хліб і намисто. Ось ви бачите намисто, називається бавовна. Ми бачимо такі квіточки бавовни, котрі дизайнер виклала один такий ряд намисто, одну композицію. І це намисто називається бавовна, вона мені подарувала якраз на відкриття мого вернісажу. Мені дуже приємно, і я окрилена від цього спілкування, від своїх емоцій. І мені дуже давно хотілося створити картину, про яку я мріяла, уявляла в своїх снах. І ця картина «Між двох світів».